Добрий вечір, кохані мої. Отакі умніводзе. То грейпфрут червоний. Напишіть, кохані мої. Для чого зелений грейпфрут 10 злотих, а тен промоції за 2 з грошами? Пишіть. Якщо ви даєте, що дежали лепший, а не зелений. Чи більше вартості має зелений грейпфрут? Чи то попросту сорт такий? Кохані, грейпфрута. Ще й кави не допіла, от рана п'яніє. Ну, для цукриків другого типу подобні на вечір не вольно єсть. Тільки в першій половині дня овоці єсть. Цурка у мені здрава, родинка їхня, тому для того йогурти і кефір на ніч. Ну, то хіба треба єсть, однак, і овоці їзом. Не вім, кохані мої. Прийшла з склепу. Всього так позакладала на місце. І того тяста, кохані, не дам ради їсти. Щось так не зафайне се чує. А віці для чого? Була за ним, покусіламся. Не раз я її не їм у гулі, тільки вікторкові робі. І то часто вікторкові робила кедись, її сама не ядла. Тільки йому робила, а десь і каваль такий спорий з'ядла. Йому 2 кавалки таких собі, один, ще один йому на ютро бенді, бо десь вже теж не хотів їсти. Може, ютро зараз скусився, а і що це, хай, мама, то-то. І почула мислить, бо це коляцію іну собі з'їсти. Ну, яйка кіндери єднак я зналязла. Не коло тої каси, що я стала тільки ковинною, в картоніку пару ще було. Вона мов, як має пані, я питам, чи промоційні ті кіндери. Вона мов, як має пані аплікації, то так. Ну і мам, ну то нех пані відбіє, відбіла. Я щось на ній по Ільоні так не почала, бо там навіть ціни не було. А на ті, що так били, теж не почала. То 2+2 граті з ним. Добре, кохані мої. Мілаго вечорку, мілих, кольорових, сладких снів. Життю вам, як завжди, бабуся, Маруся ваша. Па-па, залузьки. Зробила все. Як вміла, як потрапила. Не є зле. Кохані кольори глуми, па-па. Я обілюю їм такі кольорки. Та пан Андрейк наш, мій анялик, о мені мислі і дба о мені. Зупевню обсій чоловік, а так і близький, кохані мої, мій віртуальний приятель. Папа, Бог заплаці йому.